Вітаю. Розпочну сьогодні огляд ДТП із моторошної аварії на Рівненщині. У місті Дубно на залізничному переїзді потяг зіштовхнувся з вантажівкою. І це той рідкісний випадок, коли постраждав машиніст. Момент аварії зафіксували камери спостереження. На кадрах видно, що вантажівка вже стоїть на переїзді. Дорогу її перекриває шлагбаум, і водій потроху намагається проїхати вперед. Згодом у поліції розповіли, що водій фури проїхав на заборонений сигнал, протаранив перший шлагбаум і зупинився на коліях вже перед другим. Ось під'їжджає екіпаж правоохоронців, і копи йдуть до фури. Та ймовірно помічають, що наближається потяг, і тікають подалі. Відомо, що вантажівку протаранив пасажирський потяг «Київ-Івано-Франківський». Після удару затисло машиніста у кабіні. Доки його деблокували рятувальники, чоловіку вкололи знеболювальне, а потім ще метрів 500 на ношах несли до карети медиків, і врешті з переломами та забоями лікарі забрали постраждалого до реанімації. Пасажири потягу не постраждали. Народився у сорочці і водій вантажівки. У нього хіба що діагностували підвищений тиск через гостру реакцію на стрес. Звісно, провели вже і експертизу на стан сп'яніння. Шофер фури був тверезий. Його вантажівку вже забрали на штрафмайданчик на час слідства. За фактом аварії розпочали кримінальне провадження, в рамках якого і з'ясовуватимуть усі деталі цієї події. Нагадаю, що за останні кілька днів це вже друга аварія на залізничному переїзді. В ніч на понеділок на Київщині у місті Ірпінь потяг протаранив маршрутку. Від удару автобус відкинуло на кілька метрів у бетонну огорожу. Найбільше дісталось кабіні бусу. На щастя, в салоні автобуса не було пасажирів. Коли на місце події приїхали наші репортери, водія вже забрали до лікарні. Відомо, що чоловіку 47 років. Йому також провели тест на стан сп'яніння, і алкоголю в крові не виявили. Про ймовірні причини аварії в поліції поки не повідомляють. Та я знайшов відео моменту ДТП. На кадрах видно, що цей переїзд не обладнаний шлагбаумом. Маршрутка під'їжджає майже впритул, з'являється потяг, але водій наче навмисно його не помічає і продовжує рух. За фактом цієї аварії в поліції розпочали кримінальне провадження і наразі триває слідство. А тепер розповім трохи подробиць історії, про яку я вам розповідав вчора. Трохи нагадаю, свідками ось такої картини стали мешканці лісового масиву у Києві. Легковий «Хонда», за ним патрульний автомобіль, їдуть на доволі пристойній швидкості. Втікач навіть не думає зупинятись. Переслідують цю машину правоохоронці, бо за кілька хвилин до цього отримали повідомлення про її викрадення. Хонду поцупили на вулиці Івана Миколайчука на Березняках. І от з'явилося відео моменту угону. Почнемо з викрадачів. Ось вони виходять з автобусу і йдуть у бік вулиці Миколайчука. А ось, власне, і легковик «Хонда» виїжджає з двору і за кілька метрів паркується біля кіоску. Водій виходить з машини, і в цей час на арену виходять злодії. Не знаю, може водій залишив ключі у машині, тому злодій так хутко її завів і поїхав. В цей час з'являється власник і, звісно, намагається наздогнати легковик. Бачили, чоловік навіть зумів відчинити пасажирські дверцята, але до своєї машини так і не потрапив. Крадій натиснув на газ і хутко втік. Звісно, що власник одразу повідомив про злочин до поліції, вже невдовзі за допомогою камер «Безпечне місто» машину вистежили. На вулиці Братиславській патрульні намагалися її зупинити, та, як я вже казав, кермувальник «Хонди» навіть не думав спинятись. Врешті, аж на вулиці Мілютенка, коли зрозумів, що варіантів лишилось небагато, чоловік з'їхав з дороги, покинув машину та
спробував втекти вже на своїх двох. Але також не вийшло. Ймовірного автовикрадача наздогнали та затримали, а згодом передали слідчим. Сподіваюсь, невдовзі поліцейські розкажуть деталі цієї дуже заплутаної історії. Від себе ж додам, що усіх цих історій можна було б уникнути, якби люди не порушували правил. Дуже не хочеться моралізувати, але ж подібні історії трапляються щодня.